Пік захворюваності міста над прутом вже пройшло. Кількість хворих значно зменшилася, кажуть медики. Проте наголошують, це не означає, що ковід десь подівся. Зараз спостерігаємо зменшення, йде спад інфікування коронавірусної хвороби. І по-перше, виявлених також за останній тиждень у нас є практично два рази менше пацієнтів. Якщо буде продовжуватися так і надальше, то маємо шанс вийти з червоної зони. І надалі продовжують хворіти діти. Розповідає Андрій Кошкін і запевняє, наразі ситуація у медиків під контролем. На сьогоднішній день у нас в стаціонарі знаходиться 70 пацієнтів у коронавірусному відділенні, з них 13 дітей, також з них 15 у реанімації. На кисневій дотації знаходиться 44 пацієнта, 9 на СІПАП-терапії. З них ПЛР-позитивних 57, ПЛР-негативних 3, очікую результатів 10 чоловік. І хоча зараз в Коломиї панує, так би мовити, ковідне затишшя, медики радять всім дотримуватися норм епідемічної безпеки і вакцинуватися. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».